привіт! З вами найдобріша та найпозитивніша телевізійна програма «В гостях у Сімби». І з вами ми, її ведучі Юлія Стрішкіна та японський шпіц Сімбочка. Сімбочка, давай привітайся з глядачами. Всім привіт! Щотижня ми будемо розповідати вам цікаві новини не лише для власників пухнастиків, але й для усіх прихильників світу тварин. Отже, сьогодні в нашій програмі день народження з королівським розмахом кішки Матильди III у нью-йоркському готелі. All-inclusive для котиків. В Україні відкрився перший кото-резорт. Чи справді наші тварини люблять, коли ми їх пестимо? Як не перетворити чотирилапу янголятко на небезпечного монстра? Зірка екрану пес Філя розкаже, як збудувати зіркову кар'єру. Вітаємо експерта сьогоднішньої програми, зоопсихолог Сергій Клочко. Раді бачити. У нью-йоркському готелі Algonquin відбулося модне дефіле з нагоди дня народження його талісмана, чарівної кішки Матильди III. Цьогоріч для пухнастої красуні влаштували модне дефіле від кращих дизайнерів, а в ролі моделей виступили представники сімейства котячих. Всі гроші від продажу квитків адміністрація готелю перерахувала до фонду допомоги бездомним тваринам. Цікаво, що звичай тримати кішку або кота в готелі з'явився у 30-х роках минулого століття, коли власник готелю вирішив прихистити бездомного кота, а знаменитий американський актор Джон Берімор дав йому ім'я Гамлет. Саме з тих пір гамлетами називають усіх котів готелю, а усіх кішок – Матильдами. Одразу питання, як вам таке святкування дня народження? Хороший маркетинговий ход для отеля. І, звісно, вони молодці, що всі гроші, всі збори пішли на бездомних животних. Але, судя по тим позам, які приймають кошки і в расширенным зрачкам. И, конечно, та одежда, в которой нарядили, я думаю, они не испытывают слишком хороших ощущений. Эта собака готова на все. Кошкам это некомфортно. Как вы, зазвичай, святкуете дни народження ваших улюбленців? Когда я был помоложе, мы делали шашлыки, собирали, отмечали дни рождения наших собак. Даже 8 марта мы отмечали для одной из наших сук, которая была в нашей компании. Клас, молодці. Мені просто, знаєте, ще цікаво, як себе відчувала Матильда, так, коли от вона прокинулася зранку після цього святкування. Так, Сімашка? Що ти кажеш? Сіма каже, давайте подивимось відео, де ми знайдемо відповіді на всі наші питання. Ну, а якщо Сімба так рекомендує, то ж робимо. Увага на екран. Приблизно так виглядали гості після дня народження Матильди. Одні знімали стрес гідромасажем з мильних бульбашок, інші релаксували, приймаючи молочні ванни з пінкою. Дехто вирішив випустити емоції на тренажерах і похизуватися вміннями перед оточуючими. А потім не зовсім традиційно боролися з головним болем. Той, хто загуляв, нарешті знайшов шлях додому. А хтось після довгого вештання вулицями нагуляв собі гарний апетит. А ось цей гість, вочевидь, вже нікуди не поспішає і чекає на продовження банкету. Алло, вітаю вас, це Кото-резорт? Я хочу забронювати номер. Одномісний, так, повний пансіон, що-що? Послуги зоопсихолога та ароматерапія? Зараз питаю. Сімба, а твоїй подрузі потрібна ароматерапія та зоопсихолог? Так? Так, будь ласка, бронюйте. Ну от, нарешті моя подруга зможе спокійно поїхати у відрядження. Дякую, Сімашко, що підказав. В
Києві відкрився перший в Україні готель для чотирилапих пухнастиків – котель-резорт «Муріот». Це ідеальне вирішення одвічної проблеми. На кого залишити кішку або котика на час вашого відрядження або туристичної подорожі. І не просто залишити, а зробити все, щоб вони почували себе майже як вдома. А інколи навіть краще. Спеціально для пухнастих клієнтів тут передбачили одразу дві ігрові зони, в яких є підвісні сходи, точилка для кігтів та спеціальні котячі тренажери. Також вашим пухнастикам тут запропонують спортивні та розвиваючі ігри, наприклад, полювання на мишей. Также мы еще делаем подготовку к выставке. Когда впервые кошка появляется на выставке или кот, это очень большой стресс. Поэтому мы имитируем обстановку выставки. Після навантажень вашим улюбленцям нададуть можливість поринути у релакс за допомогою масажу. Резорт пропонує умови розміщення, про які мріють всі туристи, а саме all-inclusive, тобто їжа та напої включені у вартість. Всі наші клієнти мають кожен окремий номер, в якому є все, що потрібно для кота. Місочка, потрібно там дуже удобний ліжачок, туалет з піском, є полочка, де він може отдохнуть. Каждый номер оборудован своей видеокамерой, и клиент 24 часа в сутки может наблюдать, чем он занимается. В кото-готелі подбали про свіже повітря для ваших мурчиків, забезпечивши приміщення кондиціюванням та різноманітними засобами гігієни. А про гарне здоров'я вашого улюбленця дбатимуть одразу 5 найближчих ветеринарних клінік, які готові у разі необхідності надати будь-яку допомогу. Про спокій та комфорт своїх вихованців можна не хвилюватися. Спеціально підібрана котяча музика та аромо- і феромонотерапії створять для них затишну та приємну атмосферу. Феромоны – это аналог материнского молока, которое животное воспринимает еще в детском возрасте. Это очень дает очень хороший успокаивающий эффект. Просто включаем в розетку на ночь. Але найголовніша перевага кото-готелю полягає в тому, що ваш пухнастик отримає можливість спілкування зі своїми сородичами, а не сумуватиме під час вашої відсутності один у чотирьох стінах. Кошки живуть сімейними групами. И только так, как львы прайдами, точно так же живут кошки. Им нужно социальное общение. И они общаются либо с себе подобным, либо с человеком. И мы предоставляем такую возможность. Отже, ласкаво просимо всіх, хто дбає про здоров'я та комфорт своїх мурмурчиків. Двері першого в Україні котель-резорту вже відчинено. Кішки теж люди. Кот-резорт «Муріот» вперше в Україні. All-inclusive для ваших пухнастиків. А розпитаємо про нього ми вже знайомого нам зоопсихолога Сергія Клочко. Отже, Сергію, як народилася взагалі ідея створення справжнього кот-резорту? Дуже просто. Моя знайома попиталась оставити своїх кошок на, по-моєму, неділі на дві. Почала шукати хороший готель з хорошими умовами. И все, что она видела, ей не подошло. Угу. Раз некуда сдать, значит, надо что-то такое создать. Она мне позвонила, говорит, вот такая есть идея. Что, как ты смотришь? Я говорю, ну давайте. Мы проанализировали то предложение, которое есть на украинском рынке, на Западе, Америка, развитые страны. И пришли к выводу, что у нас есть что предложить кошкам и хозяевам. Про ноу-хау. Ви, наскільки я знаю, у вас ви створили тренажер, ми про нього згадували у сюжеті. Розкажіть, будь ласка, в чому унікальність вашого просто. Винаходу? Любий чоловік, який покупав обувь, да, він приходить, приносить коробку з обувью, показує домашнім цю обувь, ставить коробку, ну, повинна бути виброшена, але поки вона не виброшена, кот уже там. Да? І яка б вона не була по розміру, кот уже сидить в коробці. Вони дуже люблять. Бумажний кульок. Он уже там. Поэтому мы сделали очень простую вещь. У нас есть одноэтажные, двух-, трехэтажные лабиринты. Мы назвали его куб Шрёдингера. Вот, потому что кот вроде бы там есть, и вроде бы его там и нет. Мая, ты да, и животным очень нравится, потому что они развивают охотничье поведение. Они развлекаются, у них отсутствует стресс, и это очень и очень интересно для животного. Угу. И это не затратно, потому что это обычные картонные коробки, особым образом собранные. Они, естественно, они совершенно безопасны, их легко монтировать. Мы предлагаем нашим клиентам
такие коробки забирать домой, чтобы котик не стрессовал после того... Чи такий бонус приємний робити? Конечно, конечно. Чтобы он не стрессовал, когда вернется домой. А от... Ароматерапія у вас є така послуга, є, так? Ми її також згадували. Але ми також згадували ще й феромонотерапію, але просто ароматерапію, про неї практично дуже багато людей знає, а от феромона – ні. Розкажіть, будь ласка, докладніше про неї. Для кошек дополнительно, і це, з моєї точки зрення, більш ефективно, є феромони, працюючі, вони імітують запах лісових желез. Там создано примерно 5 фракций или 5 таких различных запахов. Один запах, например, убирает тревожность, в общую тревожность в помещении. Запаху можно убрать. Да. Животное приходит, если оно ощущает этот запах, оно понимает, здесь не опасно. Чудово. Второе, если есть боязнь, что будут агрессивно друг к другу относиться животные, даже если они видят через стекло. То есть второй запах. Это запах дружбы. Ну, можно так сказать. Да, есть, да, это тот же самый феромон, только они отличаются, потому что есть 5 фракций. Ага. На сегодняшний день созданы 2. Номер 3 и номер 4. И вот они классно работают. Я гадаю, что практично каждого нашего глядача зараз цікавить питання, який порядок цін на перебування у кото-резорті Муріот. Цены отличаются. В основном это от 450 гривен. И, может быть, немножко за одномісний номер, так? Да, за одномісний. Якщо це номер двойной, то там ціна, примерно... Це на добу, вибачте, так? В сутки, так. Уточнюємо. В сутки, так. Якщо це двойной номер, то там ціна на треть примерно дорожче. Сьогодні ми обговорювали новину про святкування дня народження кішки Матильди у вигляді показу мод. Чи плануєте ви якісь такі цікаві, бурхливі святкування, можливо, новації у вашому кото-резорті? Ну... Вот эти празднования дней рождения, это маркетинг, предназначенный не для кошек и не для кошачьих отелей. Это предназначено в рекламных целях для отелей для людей. Поэтому, конечно, мы таких мероприятий не планируем, потому что мы думаем о клиентах не только вот того, которого день рождения, а и всех остальных, которые находятся рядом. Если будут какие-то бурные события, отеля нашим, то, звісно, це може сказатися на поведінні животного. Ну так, а відповідальність залишиться на вас. Звісно. Як зоопсихолог, дайте, будь ласка, нашим глядачам найважливішу пораду для усіх власників тварин. Що, на вашу думку, є найголовнішим? Нужно любити животное. Я вам дуже дякую. Поговоримо про собачі та кошачі пестощі. От, наприклад, Сімба, він полюбляє, коли йому чухають спинку. При цьому, ви знаєте, сусідський пекінес, він здатен за таке взагалі відкусити пальця. І в мене виникає таке питання, що ж робити в цій ситуації, чому так відбувається? Тому що цей пекінес, він, наприклад, любить, щоб йому пузика почухали, а от спинку ні в ніякому разі. Чому так? Це ціла наука виявляється? Розкажіть, будь ласка. Ну... Здесь, конечно, не требуется научных исследований, на самом-то деле. Вся причина в том, что язык общения собак или кошек не совпадает с человеческим. И во многих ситуациях он диаметрально противоположен. Ну, например, все люди знают, что когда спрашиваешь, там, можно вашу собачку погладить? Человек, как он гладит собаку? Точно так же, как он гладит ребенка. Наклоняется, говорит, ой, какая хорошая собака. И воспитанный пес... Для чужого человека. Что он делает? Он обычно закладывает уши назад, вот немножко жмурится и очень часто делает головой вот так, раз, и убирает ее в сторону. Сюда, так. Да, он убирает голову в сторону. Хотя, человек хочет показать, как он его любит. Точно так же, как и маленького ребенка. Это связано с тем, что мы нависаем корпусом над собакой, какая бы она ни была по размеру. И, соответственно, рука над головой, собака, как загроза, так? Конечно, конечно, читается как угрожающее поведение. То есть я собаке говорю, ну-ка, пожалуйста, прими позу подчинения, то без пожалуйста. Ага. Вот. А чужой человек, с какой стати, собака с ним не контактирует. И, конечно, животное не хочет агрессии, ну просто убирает голову. Некоторые собаки могут укусить в ответ на такой жест. То, что касается пузика, я бы советовал быть здесь очень осторожным. Почему? Почему? Потому что... Это же пузик. Нет, это... Во многих ситуациях кажется, что собака подставляет живот и говорит, почухайте мне пузо, я расчувствую. На самом деле, большинство ситуаций такие. Собака боится,
Она не хочет угроз, не хочет агрессии. И она раскрывается с тем, чтобы... А не бы сдаюсь, так? Ну, это не сдаюсь, это поза, которая призвана остановить вас в любой ситуации. То есть любая нормальная собака, когда вот такая поза, она должна отойти. А человек начинает чесать. Животное не получает ожидаемый ответ и хватает зубами за руку. Когда чухаешь пузико? Ну, мне взагалі чужую здавалося, собаку. Що собственно, будь-хто пожалуйста. Любить, щоб його не. Так тискали. Не, не. Там. Есть такое понятие ожидаемый ответ, особенно то, что касается тискания. Знаете, как там, говоришь, внучке, покажи, как ты любишь дедушку. Она берет так, включ меня, я не могу дышать, она меня сильно любит. Ну, мне так, это так. Нравится, да. И когда вас муж обнимает, это же очень хорошо. Но когда ребенок обнимает чужую собаку, особенно чужую собаку, он тоже требует подчинения у собаки. И собака может в ответ, ну или человек, не обязательно ребенок, может укусить. Хотите погладить Симбу, да? Протяните руку, дайте ему обнюхать. Угу. И лучше, если вы станете не прямо так, ну-ка, Симба, понюхай. Станьте в профиль к собаке, полубоком. И посмотрите, как она обнюхивает. То есть виляет хвостом или нет. Если он обнюхал и виляет хвостом, да, можно почухать. А потом можно гладить по голове. Никаких проблем не будет. Після того, як ми отримали дуже багато цікавих порад і практично майстер-клас із собачих і котячих пестощів, давайте подивимось цікаве відео, яке нікого не залишить байдужим. Як ми бачимо, життя тварин не завжди відрізняється від нашого. Вони так само люблять поніжитися на ліжку, відвідати масажний салон, спробувати щось незвичайне та новеньке, з цікавістю підглядати та підслуховувати чужі розмови, а також можуть знайти спільну мову навіть з тими, з ким інколи це здається неможливим. Поки Сімба пішов роздавати автографи своїм шанувальницям, ми зустрічаємо в нашій студії нашого наступного гостя – магістр кінології, а також інструктор з аматорського дресирування собак Сергій Шаргородський разом із своїм другом-бультер'єром Рашпілем. Вітаємо вас! Рашпілю, у тебе таке серйозне ім'я. Слухайте, характер також такий? Да, справжній. Він тільки морду робить попроще. Такий чудовий. Слухайте, ми зараз дивилися тут відео, і всі такі там мімімішні. От, Сергію, а вони ж не завжди мімімішні усі. Потім починаються прояви характеру, хтось навіть там починає намагатися цапнути. От скажіть, що робити в таких ситуаціях? Ну, профілактика завжди дешевле лечення. Поэтому заранее нужно планировать поведение собаки. И мой подход заключается в том, что мы имеем план, какая должна быть собака. А дальше, согласно этому плану, собачку абсолютно строим. Благо собаку, как и компьютер, можно запрограммировать. Собака – стереотипное существо. А отсюда заложенные программы четко и железно работают. Вы пришли до того, что уже навіть маєте дві власні книжки. До речі, дуже приємно, що наші українські автори також представляють свої роботи на цьому кінологічному ринку літератури, де переважно знаходяться іноземні автори. От Сергій став одним з них. Скажіть, будь ласка, як трапилось, що ви їх написали? Про що вони? Дело в том, что оказалось, что у нас есть знания по кинологии. Это общее понятие, это как врач. Но есть стоматолог, есть проктолог, и подход у них к организму совершенно противоположный. Также в кинологии есть заводчики, есть ветеринары, есть дрессировщики. Но у нас этого разделения не существует. И на курсах кинологии в начале моей практики, и 10 лет спустя в институте, когда я получал вышку, магистерское образование, из меня все время пытались сделать заводчика. Ну и немножко еще ветеринар. Я объясняю, я инструктор по дрессировке. Так это же все кинология. Но врачи же тоже разные. И вот очень важно эти моменты разделять. И когда вот есть такое понятие, то тогда получается, что заводчик – это большой кусок серьезной работы. Но он смыкается с хозяином,
Познакомились на выставке, приехал, посмотрел щенков, купил. Ну, два дня, ну, три какие-то, может быть, начальные. Дальше заводчик пропадает из поля зрения. Хозяин пропадает из поля зрения заводчика. И вот здесь хозяин предоставлен сам себе. А тут у нас ничего совершенно не готово. То есть заводская работа поставлена хорошо, собаки красивые, классные. Тот же Симба тому замечательный пример, в чем и вы замечательно принимаете участие. Вот. А вот воспитание, вот это вот абсолютный просто провал, глубокая яма. Ваші книжки мають такі інтригуючі назви – «Собака в домі, друг чи ворог». Чи дійсно існує небезпека виховати собі з такого янголятка справжнього монстра? Да. І в наша кінологія сплошна… Наскільки вона висока така ймовірність? Так, наша кінологія сплошна тому підтвердження. Скорее, вот наоборот, правильные варианты решения ситуации, они исключения. И вот чтобы они не были исключением, мы написаны мои книжки. И давайте тоді допоможемо нашим глядачам от якимись ключовими порадами. Можливо, як то зараз, знаєте, кажуть, лайфхак чи фішечки якісь, будь ласка, розкрите. Є таке заявлення. Я заведу собаку, і вона буде мене любити. Я спрошу, з яких помідорів? Ну, я ж буду за ней ухаживати. Буду ее кормить, буду ее гулять. Хорошо, говорю. Тогда, если я заплатил путане, она должна меня любить по гроб жизни. Людям это сравнение не нравится. Рисковато, согласен. Но я заплатил ей на поесть, на поспать, на погулять, если хорошо заплатил. Но только при таком раскладе надо предположить, что кто заплатит больше, того собака станет любить больше, как путана. Бред. Такая кинология нам не нужна. И вот, к чему я подвожу. Есть определенные качества у людей. Вот назовите главное качество самого близкого, самого душевно родного человека. Какое? Вот так, к человеку, которому вы доверяете свою жизнь. Какое главное качество вы выделите? Вот вы лично. Турботу. Заботу. Внимание. Ну, а что самое главное? То есть он может быть предателем? Он может быть заботливый? Не, має бути все в миру. Нет, главное качество друга какое? Відданість ви маєте на увазі? Преданность, конечно. А за что мы любим собак? За преданность. И вот, когда мы развиваем в себе эти качества, мы начинаем привлекать все друзей. Потому что если ты унылое говно, с тобой никто общаться не будет. Но поэтому мы развиваем все качества. И вот надежность, верность, преданность, да, внимательность. Это дальше все строится как бы. Вплоть до чувства такта, чувства ритма и эрудиции. И даже чувства юмора, понимаете? Все эти моменты складывают из нас личность. Кому-то мы подходим как пазл, кому-то не подходим. Понимаете? И вот в отношении собаки есть 5 ключевых моментов, 5 привилегий. Если вы их соблюдаете, вы с любой собакой идеально сойдетесь. Перерахуй, понимаете? Пожалуйста. Это место вожака. Это кто от кого требует внимания, в том числе и выполнение команд. Это кто кому уступает дорогу, кто первый ест и взгляд. Если бы такая же книжка, как моя первая, была бы написана про женщин, я бы ни с собаками, ни с женщиной проблем не имел. Бачу, что вы справжній фахівець, людина с прекрасным відчуттям гумору, дотепна. Сподіваюся, что ваши книжки, вони так само написаны, в таком же ключе, в таком же стиле. И их будет очень интересно читать. Мы запрошуємо всех наших глядачів. И мы желаем вам всего найкращого. Рашпілю, очень дякуємо, що ти прийшов. Ти великий молодець. Ну, сподіваємося, що ми розвіяли міф про те, що вони небезпечні, некомунікабельні і неспокійні, тому що ти прекрасний. Він як пожарний вам. Приходить на зйомку і спить. Профі! Як то кажуть, хочеш бути щасливим – будь ним. А я перефразую так. Якщо хочеш мати виховану собаку – виховуй. А якщо хочете дивитися кумедні відео про тварин – дивіться! Бурхливого та яскравого вираження емоцій нашим пухнастикам не позичати. Вони так само, як і ми, інколи пилять одне одного через ленощі, відсутність совісті та невимитий туалет. Тапа, кинь їй хайся, рау мовися, букей яу о. Сен шо, шо ба? Укай! Ла, мовися. Легко можуть змінити своє рішення, якщо їм зробити насправді цікаву пропозицію. Іба! Мовися! Дехто з них, як і люди, страждає на ігроманію.
інші прикладають максимум зусиль, щоб знайти спільну мову з малюками. А хтось навіть втрачає дар мови, зустрічаючи інопланетних гостей. Зовут меня Настей. Настей. А кличут все по-разному. Батюшка родимый, Настенькой. Настенькой. Насправді, завдяки таким цікавим та яскравим відео, дуже багато тваринок стають популярними на увесь світ. Як це трапилось і з нашим наступним гостем, якого запросив сьогодні Сімбочка? Отже, зустрічайте! Зірка YouTube, кіно та телебачення, новошотландський ретривер Філя зі своєю власницею Світланою Згодник. Дуже раді вас бачити у нас в студії. Здравствуйте. Філечко, привіт! Давай. Давай, привіт тобі, мій хороший. Дуже рада бачити тебе. Ти часом на зіркову хворобу не захворів? А поки не було замічено. Ні. Але тим же. Тобто ви зміни в характері не відчуваєте, так? Давайте тоді коротко розповімо нашим глядачам історію, як же почалась його зіркова кар'єра. Ну, все как обычно в жизни, совершенно случайно. Мы занимались танцами. Был первый, Фимченко, иди сюда. Был первый наш танец, и была в гостях, около ринга стояла девочка, которая занимается в кино, у нее лошади. И вот как-то так получилось, что искали собачку, нас пригласили на кастинг. У животных есть кастинг. И нас выбрали. Это был такой серьезный фильм «Тарас Повернення». Фили было 10 месяцев, и вот мы попали в фильм. На площадку, все впервые, для меня впервые вообще, понятно. Ну, а для собаки это игра. Так, это игра. Это ключевое. Конечно, это игра, это не работа, мы придумываем разные трюки, как заинтересовать, как увлечь собаку, как сделать то, что... Режиссеры иногда такие вещи, иногда, знаете, задумывают, необычные. Давайте нарешті розкажемо нашим глядачам, у яких саме роботах брав участь наш зірковий Філечка. Тарас Повернення. Кріпосна, Джованні, гарний хлопець, мої дівчата, вікно у життя, ліфт на інший бік. Філя став моделлю в рекламних роліках для відомих компаній і брендів. Увага на екран! Справжня зірка, ти такий молодець. До речі, в нас є ще одне відео, де Філя брав участь у зйомках музичного кліпу. В яких ситуаціях він проявляє свій темперамент? Темперамент він проявляє на охоті. Так називаємо охоті, тому що я не охотник, але у нас є для ретрієрів іспитання, ви знаєте. И он чемпион Украины по рабочим качествам. То есть он ретривер, ретривер, настоящий ретривер. Да. Ну вот лапку можно. Вот давайте. Филюшечка, что мы все вырешим поспать. Филюша. Вот, да, у нас ой, потягушечки молодец. Такие. Так, поклончик можно сделать. Поклон у нас, Филюша, садись. Дай пять. Дай пять. Дай пять. Вот, Вин, молодец. Одразу, да, в 10. Да, дай пять. Так, да. Вот молодец! Так. Молодець. Ну, саме вот простой, ну что, села собачка. І скажи, ми дуже добре розуміємо, да. Коли нас, да, нам кажуть, що ми дуже великі, да. Молодці. Там зайчики, зайчик. А давай, зайчик. Філя, да, молодець. Тач, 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 встань. Як. Давай, встань. Вот, мала, встань, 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 встань. Нет, вставай. Вставай, не тряхти, Филюшечка, давай, вставай, вставай. Вот, молодец, сколько, сколько. Молодець.
скільки часу у вас займає для того, щоб навчити його якійсь команді чи трюку? Новому какому-то трюку. Ну, по-разному, бывает очень экстремально. Вот так вот утром позвонят, например, а вечером надо снять видео. Команды нет. Вот у нас к Новому году мы снимали рекламу Viasat видео. Вот чтобы собачка тянула скатерть. Угу. Ну, хорошо. Не тянул никогда, он не безобразничает в доме, нет у меня вообще никаких проблем. Ну что, собачка команду держать знает. Она ему навчит. Да, команду держать знает. Значит, показали скатерть, держать, хорошо, браво, молодец, супер, еще раз держать, еще. И ты отходишь на расстояние, всегда для собаки в кино что проблема? Работать на расстоянии, человек, хозяин должен быть за камерой. Без володаря, так. Где только я не лежала, и там, и там, и сверху бывает, и снизу. То есть вы здесь там лежали, ховались, да, чтобы он потянулся. И по рельсам ездила камера, а я так ходила под ней. Ну, такие моменты, да, собака молодцы. Сюда должна посмотреть, туда посмотреть. Он уникальный пес. Я его заочно знаю. Я с вами поговорю. Фильм «Лифт» на ту сторону. Да. І Сімаха вважає також, тому що запросив. І я хочу ще помітити одне, що Філя також дуже господарський та турботливий парубок. Давайте подивимось відео про це. Что же нам ожидать от вас в ближайшем будущем? Ой, вы знаете, я сама жду. Мы снимались осенью фильм. Он уехал сейчас на фестивале, и я не имею права говорить, как называется, вы же поймете у меня этот фильм. Но мы ждем. Вот он в Италию уехал, потом в Америке должен быть, еще где-то про собаку, которую нашли в приюте. И Филя там в головной роли? Ну, он, да, мы поехали в период Бородянку, он там сидел, снимался, и вот судьба этой собаки. На какие жертвы ему доводится идти, молодец. Да. Немножко такая грустная мелодия, ой, мелодия, простите, грустная история, потому что она, даже когда снимались, ну, люди плакали. Бачите, зірковое життя у Філі вже навіть розписане наперед. Ми вам справді пишаємось, коли можна буде подивитися стрічку, будь ласка, обов'язково повідомте нас про це, добре? Обов'язково, спасибо. Дуже дякуємо, що ви прийшли. Філечка, ти справжній талант, щиро бажаємо. Ну, навіть хочеться взяти у тебе автограф. Да. А ми зараз тебе наградимо. Ми потім підійдемо наградим. Після програми. Ми вот щиро дякуємо вам, тебе. Бажаємо натхнення та багато-багато нових цікавих проєктів. Так, молодець. І спасибо большое, що пригласили. Готовий до нових зустрічей. От у нас награда зіркова. Пошли. Побачимось. Ну що, Сімочка, на жаль, наша програма добігає свого кінця. Ми дякуємо, що ви були сьогодні з нами. І не забувайте, що кожен з вас може стати героєм нашого наступного випуску. Для цього просто надсилайте ваші цікаві та кумедні відео на нашу електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Та, звісно, і обов'язково підписуйтесь на нас у соціальних мережах і YouTube. Побачимось!